Компанія «Амако» на виставці «Агро-2015» представила зразки всіх видів техніки, які реалізовує на сьогодні. Це сільгоспмашини, обладнання, комерційний транспорт і будівельна техніка. По техніці сільхоз у нас представлений трактор «Масив Фіррісон», який це трактор, який, можна сказати, повернувся на ринок України після довгого відсутності, і ми плануємо другу половину року присвятити його демонстрації по різним регіонам України і запрошуємо всіх сільгоспвиробників прийняти участь в цьому. Тобто будь-хто до нас може звернутися, ми приїдемо, покажемо трактор і покажемо його переваги. Це раз. Якщо вернутися до обладнання, наприклад, то ми пропонуємо тут і презентуємо зрошувальне обладнання. Це завод Western Irrigation. Це фактично завод, який входить в групу компанії «Амако», і ми являємося представниками цього заводу. Тому умови, післяпродажний супровід, підтримка у нас на найвищому рівні. Ми представляємо також обладнання американської компанії «Брок», з якою ми працюємо. Це обладнання для сушіння, зберігання зерна. Потім ми по будівельному напрямку тут представляємо на цій виставці і виставляємо виробника Чайнлін. Це обладнання, яке може, і техніка, яка може використовуватися як в будівництві, так і на елеваторах. Наприклад, фронтальний навантажувач, він дешевший, ніж аналог від преміум виробників в 3 рази. При цьому він робить ту ж саму роботу. У цьому році компанія «Амако» зосередила свою увагу на частині свого асортименту – на машинах, які витримали випробування часом і користуються підвищеним попитом. На виставці було представлено 30 зразків техніки. Всі вони від відомих світових виробників. По техніці – це корпорація «Ахко». Ми в Україні продаємо «Челленджер», «Масив Фіррісон» і «Фенд». Це компанія, наприклад, «Герінгов», це жатки німецькі. Це компанія «Амітіх Технологі», це культиватори і різне причіпне обладнання. Наприклад, оприскувачі «Апачі», компанія «Equipment Technology», оприскувач представлений тут. Якщо це обладнання, то це «Western Irrigation» для зрошення. Якщо це зернове обладнання, це «Брок». Якщо це техніка будівельна, то це в першу чергу компанія «Чанлін». Ми зараз ведемо з одним із найбільших виробників світових будівельної техніки перемовини. Зараз ще не можу назвати вам результати, але вони будуть дуже швидко. Якщо це комерційний транспорт, то це «Івеко». До речі, «Амако» розширює свою мережу сервісними центрами, які будуть в цьому році відкриті в декількох регіонах України. Наш бізнес тримається на 3 ножках. Це стільчика, так сказати. Це техніка, запчастини і сервіс. І ці всі 3 напрямки, вони однаково важливі. Немає переваги жодному з них. Але сервіси і запчастини, вони мають рухати бізнес. Тому ми робимо все більше і більше концентрацію інвестицій і зусиль саме на цьому. Ми, наприклад, відкриваємо наступного місяця в Києві новий сервісний центр, потужний сервісний центр, який буде обслуговувати і сільхозтехніку, і будівельну техніку, і «Івеко». 900 квадратних метрів, 5 зірок. Ми вас запрошуємо туди, ви побачите на свої очі. Ми відкриваємо, будуємо і відкриємо в вересні нову майстерню в Вінниці. Це буде нова зовсім будівля, сучасна, з усім необхідним обладнанням для того, щоб надавати сервіс у Вінницькому регіоні. Тобто в цей складний час, коли досить важко, ми якісь напрямки скорочуємо, але в основні напрямки – сервіси, запчастини – ми інвестуємо все більше і більше. «Амако» добре розуміє проблеми аграріїв, а тому йде їм назустріч, пропонуючи вигідні схеми придбання техніки, наприклад, у кредит. Ціна ж на зерно в такому випадку встановлюється на 15% вище ринкової. Нормальний сільхозвиробник, якого є історія, він будь-хто може прийти, звернутися до нас, надати певний перелік документів, і внутрішній кредитний комітет приймає рішення, і ми надаємо цю техніку в роботу. Якщо це, наприклад, ріпак або пшениця, або ячмінь, то по форвардному контракту поставка має бути до кінця липня. Якщо це кукуруза, то поставка має бути в жовтні. 20% передплата, техніка в роботу, все решта врожаєм. Маєте техніку, да, врожай, що в полі дозріває. Звичайно, це дуже хороший спосіб, тому що зараз дуже тяжко отримати кредит. Ми розуміємо цю ситуацію і розуміємо, що є потреба в техніці і є начебто в полі.
Але як зробити, щоб воно було в коморі? Будь ласка, приходьте до Амако, ми допоможемо. На складах компанії Амако, наголошують її фахівці, постійно в наявності запчастини до будь-якої техніки імпортного виробництва, включаючи комерційний транспорт і будівельну техніку різних виробників. А Вінниччина для Амако – один із найважливіших регіонів. Вінниччина – це один з тих регіонів, який дає ті результати в Україні, з якими Україна відома. І тому ми будемо нарощувати там свою присутність, і ми будемо старатися бути набагато ближчими, давати найкращий сервіс і відповідати тому рівню запитів, що нас очікують наші клієнти.